В ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Санітайзери, маски, безконтактні термометри. Школи Дніпра готуються працювати в умовах адаптивного карантину. Автівки на зупинках, на пішохідних зонах та тротуарах. У Дніпрі намагаються організувати сучасний паркувальний простір. Молоді зелені насадження, нові фонтани, сучасна зона відпочинку і дитячі майданчики. В Кам'янському капітально реконструюють центральний сквер. Дніпровські спортсмени-паралімпійці готуються до перших післякарантинних стартів. Чемпіонат України з легкої атлетики вже за місяць. Про це та інше більш детально. В Україні ситуація із захворюваністю на COVID-19 не надто обнадійлива. За останню добу лабораторно підтвердили 1158 нових випадків. Понад 260 людей госпіталізували, зазначив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Найбільшу кількість зафіксували у Львівській, Харківській, Одеській, Івано-Франківській областях. Ці цифри викликають занепокоєння, наголосив міністр охорони здоров'я. Як і те, що за останній місяць практично вдвічі зросла кількість ушпиталених. Тому в Україні почали розгортати роботу лікарні другої хвилі. Там вже підготували понад 10 тисяч ліжок, а також в медзакладах збільшують число апаратів штучної вентиляції легень. Саме тому вчора на комісії ТЕБ-ТНС я запропонував дати доручення відповідно головам обласних державних адміністрацій щодо суттєвого збільшення прямо зараз, почати максимально швидко працювати над збільшенням ліжок з підведеним киснем і довести цей показник до 80% до кількості ліжок, які відведені під COVID-19. Ми рахували, що в нас буде так звана друга хвиля, тобто суттєве збільшення кількості хворих десь в жовтні-листопаді, і це буде поєднано разом з епідемією грипу сезонною. Знову до школи. Новий навчальний рік у школах стартує в умовах адаптивного карантину. Готуються до цього і в Дніпрі. Щоб убезпечити дітей, заняття проходитимуть у кілька змін, а педагоги ходитимуть по кабінетах. А ще для навчальних закладів коштом міського бюджету закуповують засоби для дезінфекції, безконтактні термометри та встановлюють санітайзери. Як дніпровські школи готуються до роботи в нових умовах, бачила Кристина Малікова. Директорка 134-ї школи Дніпра Лариса Кульбач розповідає, готові до початку навчального року в нових умовах. Для максимальної безпеки учні сидітимуть в одному приміщенні, по кабінетах ходитимуть вчителі. Також у коридорах школи нанесли розмітку для дотримання дистанції між школярами. По черзі діти і обідатимуть. А щоб уникнути скупчень, відкриють додаткові входи. Буде 4 входи використовуватися. Зранку при прийманні дітей будуть всі 4 відкриті входи, і будуть діти з тої сторони входити, як їм зручно. А при виході після навчальних занять також буде вже продумано по стрілочках, по виходах, так, щоб розмежувати як можна більше дітей, щоб не було скупчення. Готуються до 1 вересня і в НВК номер 139. Тут капітально ремонтують їдальню та вбиральні. Директор каже, це вперше за 30 років роботи закладу. Для забезпечення всіх карантинних таких обмежень, для того, щоб у нас уникати якомога більше контактів, були встановлені безконтактні мивальники. Тобто фактично ми не соприкасаємося з поверхнею і забезпечується максимальна чистота. В департаменті гуманітарної політики міськради кажуть, у 139-й школі ремонтні роботи на фініші. Ремонт санвузлів вже завершили, залишилося доробити їдальню. Робимо качественно, з хороших матеріалів, для того, щоб приятно было посещать столовую, для того, чтобы ученикам создать соответствующие санитарно-гигиенические условия. Новий навчальний рік стартує в умовах адаптивного карантину. У міськраді кажуть, в школах буде все необхідне. Зараз закуповують засоби для дезінфекції поверхонь, рідке мило, безконтактні термометри і встановлюють санітайзери. Персонал школи забезпечить масками. Кристина Малікова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий». У Дніпрі вантажівка протаранила маршрутку. Постраждали 10 людей. Аварія сталася на вулиці Павлова поблизу центрального автовокзалу. За попередньою інформацією, вантажна автівка виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася з міжміським мікроавтобусом. Звільнити людей із салону маршрутки допомогли рятувальники. Двох пасажирів із травмами голови доправили до реанімації лікарні імені Мечникова. Медики кажуть, стан постраждалих стабілізувався, загрози життю немає. Ми провели комп'ютерну томографію, ушили ці главні рани. В настоящее время двое молодых людей находятся в отделении нейрохирургии. У них сотрясение головного мозга и рваные раны головы. Залишають авто на зупинках громадського транспорту, на пішохідних переходах, в зелених зонах та на тротуарах. Аби паркування не було хаотичним, в Дніпрі облаштовують паркомісця. Частина з них платні, деякі безкоштовні. Чи вдається навести лад у паркувальній сфері? Далі в сюжеті. Ярослав сідає за кермо автівки щодня. В середмісті Дніпра, де знаходиться його робочий офіс, раніше залишав машину на тротуарі. Зараз так не вийде. Треба паркуватися. Одного разу навіть отримав штраф, коли паркомат не працював. Та ужас, ну, чесне слово. Ну, раз парковки чисто на проезжей части у нас, как в центре, вот, или же просто на земле, или на пыли нарисованы. Вот, паркоматы работают не везде, вот, и еще такая штука есть, как мобильная зона паркования. Если у тебя нет смартфона, вот, то парковщики сказали, то лучше машину просто убрать. В середмісті Дніпра та навколишніх районах вже облаштовано майже 4 тисячі платних паркомісць та понад 6,5 безкоштовних. Ще 2 тисячі безоплатних планують облаштувати до кінця серпня, кажуть в міськраді. Однак, на думку адвокатів, не всі місця для паркування авто малюють за правилами. Паркомата здесь нету, он находится аж в самом начале парковки. Если я, допустим, не обратил внимания, где стоит паркомат, поскольку я как водитель не обязан обращать внимание во время движения на паркоматы, то я, в принципе, как бы не могу понять, что здесь платная парковка. Я не могу увидеть паркомата, я не вижу знаков и тому подобное. И учитывая, что здесь есть въезд, и я приехал в банк, да, то я рассчитываю на то, что я как клиент банка должен стать бесплатно. Часом, щоб роздивитися знак парковки, треба розсунути гілки дерева. Роздвигаємо веточки. Вот, то есть я даже раздвигаю веточки, не могу. Понятно. Ага, вот вижу время с 8 до 8 вечера. Стоимость не вижу. Та поки ви розсуваєте гілки, за порушення правил інспектори з паркування можуть виписати штраф від 200 до 510 гривень. Та якщо водій не згодний, може оскаржити рішення. В такій ситуації алгоритм дій простий. Звернутися до інспекції, написати відповідну заяву, нами буде здійснено обстеження даної території. Якщо буде встановлено, що дійсно знака не видно, отже в діях особи відсутній склад адміністративного правопорушення, такий штраф буде скасований. Перші 15 хвилин стоянки безкоштовні, а от далі вже треба платити. За парковку в центрі міста доведеться викласти з гаманця 15 гривень на годину. На вулицях, наближених до центру, 10 гривень, в інших місцях – 7. Однак активісти вважають, така ціна необґрунтована. Це має бути регуляторний акт. В регуляторному акті детально розписано, з чого складається тариф і як він вираховується. І ось це формування і його вартість має пройти публічне обговорення. А міська рада, зі свого боку, має надати повні розрахунки, чому вона встановила тариф, умовно кажучи, 15 гривень. Тому що ось наразі можна встановити 15 гривень, можна 25. За словами активістів, більшу частину коштів, яку містяни сплачують за парковки, отримує не міський бюджет, а саме парк-сервіс групи – оператор, який займається облаштуванням паркомісць. Компанія платить за оренду майданчика і оплачує паркувальний збір. Гроші за оренду отримує КП «Міськавтопарк», з яким оператор уклав договір. Ми виходимо в залежність від майданчика, що до бюджету міста і до інших аспектів надходить з вартості з 15 гривень, які платять за годину, десь 1-2 гривні. Якби в нас зараз були паркувальні майданчики безкоштовними, то, скоріше за все, місто взагалі це було б вигідніше, ніж те, що вони зараз дотують комунальне підприємство, яке збиткове. У КП «Міськавтопарк» про збитковість не кажуть, лише зазначають, дотації, які виділяють з місцевого бюджету, мають цільове призначення. Существует спецтехника в городе, эвакуаторы, существует штрафплощадка. Первая в стране коммунальная штрафплощадка, она обустроена. То есть эти деньги, они не на парковке, они целевые непосредственно на обустройство штрафплощадки, закупку спецтехники. Что выделялось последней, цифра 13,5 миллионов, это непосредственно на разметку на бесплатные парковки, это непосредственно на знаки на бесплатную парковку, это антипарковочные столбики, знаки 3.34 остановка запрещена и разметка желтая. У 2020-му інспектори з паркування вже виписали 79 тисяч штрафів та евакуювали майже 3 тисячі автівок. В результаті бюджет Дніпра отримав 13,5 мільйонів гривень. Олександра Фільєва, Генко Денсов, Олександр Вернигоров, Костянтин Кесер, Денис Крикус, Опен'юз, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині ремонтують частину траси державного значення Знам'янка, Луганськ і Зварине. Роботи тривають на ділянці від Дніпра до повороту на П'ятихатки. Її протяжність – 45 кілометрів. Перші 10 кілометрів дороги йдуть через Миколаївську об'єднану громаду Дніпровського району. Реконструкція магістралі – частина національного проєкту «Велике будівництво». Ми звернули увагу на велике будівництво і цей проєкт включили до великого будівництва. У нас є надія, що все-таки ми відродимо відповідно Миколаївську ОТГ. Знімається асфальтне покриття. Когда будет снят весь слой, весь объем будет вывезен, дальше идет сразу укладка нового асфальта. Работы продолжаются уже где-то неделю. На этом участке дорезается асфальт, а за нами уже асфальт укладывается новый. У Кам'янському продовжують реконструкцію скверу на проспекті Свободи. Молоді зелені насадження, реконструйовані фонтани, сучасна зона відпочинку та дитячі майданчики. Саме такою буде після капітального ремонту візитівка міста. Зараз будівельники працюють поблизу пам'ятника матері та дитини. Більше інформації в нашої Вікторії Вахрушеної. Кам'янчани кажуть, модернізація центрального скверу міста чекала з нетерпінням. Його не ремонтували понад 40 років, тому бордюри практично знищені, тротуарна плитка побита, а гойдалки на дитячому майданчику були небезпечні для маленьких мешканців міста. В принципі, його лет 5 чи 8 немножечко обрізали, він був неплохой. Був басейн для діток, площадка була, в общем-то, неплохой. Ну, будемо сподіватися, що зроблять ще краще, ніж було. Приводити сквер до ладу взялися ще 2 роки тому. Нещодавно приступили до чергового етапу реконструкції. У планах встановити сучасне зовнішнє освітлення, відреставрувати фонтани, облаштувати зони відпочинку і провести озеленення. Проектом передбачається вимощення нових сучасних тротуарів з сучасної плитки «Старе місто», облицювання зон відпочинку гранітом, будівництво дитячих ігрових площадок, місць відпочинку населення. Частину скверу до Майдану Героїв вже оновили. Наразі роботи тривають на ділянці від проспекту Аношкіна до площі Визволителів. Якщо будуть дитячі площадки, ми зможемо тут знаходитися з дитином. Більше, я думаю, поставлять якісь мафи, кафешки, нове розвиття для бізнесу, малого ходу. Крім того, на території скверу прибрали старі тополі. Замість них планують висадити декоративні дерева і кущі, молоді сосни, туї, сакури та липи. Спиляли тополя. Тополя, яким було більше 40 років, які були в аварійному стані, які при буревіях падали, рвали провода, били машини. З другої сторони в нас трамвайна колія, листя постійно забивало трамвайну колію. Тобто убрали аварійні, будуть висаджуватися сучасні. Загалом підрядники оновлять 3 гектари скверу. Для цього з міського бюджету виділили понад 35 мільйонів гривень. Роботи планують завершити до листопада. Вікторія Вахрушена, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні з 17 серпня 2020 року запрацює оновлений єдиний державний реєстр. Це один із ключових реєстрів у державі, який містить дані про всі українські компанії. До недавнього ЄДР мав вигляд застосунку, який необхідно було встановлювати на комп'ютери. Застаріла архітектура ставала причиною численних багів та ускладнювала обробку даних. Обсяг інформації в ЄДР перевищує 30 терабайт. Це більш ніж вся бібліотека Конгресу США. Наразі в ЄДР понад 7 мільйонів юридичних та фізичних осіб-підприємців. Про оновлене програмне забезпечення у студії «Відкритого» розкаже Іван Легостаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Мін'юсту у Дніпрі. Вітаємо вас, Іване. Вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, наразі розпочато впровадження оновленого програмного забезпечення Єдиного державного реєстру підприємців та громадських організацій. Які саме відомості містяться в цьому реєстрі та чому саме зараз виникла необхідність оновлення? Доброго дня ще раз. Справа в тому, що останнім часом реєстр суттєво оновлювався в 2007 році. Тому зараз вже ми маємо нові технології і нагальну необхідність обновити цей реєстр. В Державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань міститься інформація щодо зазначених осіб, їх бенефіціарів, органи керівництва, адресу розташування та інша інформація, яка необхідна для того, щоб отримати якісь відомості про юридичну особу або фізичну особу-підприємця. А скільки часу необхідно для того, щоб оновити реєстр? Справа в тому, що з 5 серпня до 17 серпня буде проводитися оновлення реєстру, перенос даних зі старого реєстру до нового та його запуск до експлуатації. Але хочу зазначити, що відповідно до наказу Міністерства юстиції, який було видано 6 серпня, ЦНАПи мають право отримувати документи з 12 серпня. Але реєстрація буде проводитися тільки з 17 серпня 2020 року. А чи можливо буде в період оновлення ЄДР зареєструвати громадське об'єднання без статусу юридичної особи? Ви знаєте, так. Справа в тому, що якщо це саме громадське формування без статусу юридичної особи, то працює реєстр громадських формувань і спокійно можна зробити реєстрацію. А які нові опції, можливо, з'являться в реєстрі після оновлення? Ви знаєте, там багато опцій, які з'являються. По-перше, саме головне – це те, що він дає певні запобіжники для протидії рейдерству. Щодо опцій, то можна вносити дані щодо фермерських господарств, можна вносити зміни про юридичну особу, так як то кажуть, одним дотиком. Можна буде, окремий розділ буде щодо кінцевих бенефіціарних власників, зараз такого немає, і багато інших змін. Головне щодо антирейдерської програми, то, по-перше, кожна дія буде підтверджуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису. По-друге, особа, яка захоче скористатися і отримати дані з реєстру, також буде ідентифікуватися і буде видно за допомогою, також вона повинна бути мати електронно-цифровий підпис. За цією змогою можна буде побачити, хто саме користувався реєстром. По-третє, буде працювати так званий лог-офф. Це коли, наприклад, з стороннього комп'ютера буде змога керувати певними діями реєстратора або вносити зміни, або якщо реєстратор не активний певний проміжок часу, то автоматично він, так сказати, виходить із реєстру, і для того, щоб можна було зробити якісь дії, йому заново необхідно буде туди звернутися, пройти подвійну аутентифікацію, після того лише він може зробити якісь дії. Так що зловмисники не зможуть скористатися віддаленим доступом і нашкодити підприємству якомусь, наприклад. Цікаво. А скільки громадських організацій Дніпропетровщини зареєстровано в ЄДР? На сьогодні, як мені відомо, в Дніпропетровщині зареєстровано близько 6 тисяч громадських організацій. Добре, дякуємо вам за відповіді і що завітали на «Відкритий». Дякую. Сьогодні у студії був Іван Легостаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Мін'юсту у Дніпрі. Говорили про оновлене програмне забезпечення Єдиного державного реєстру. Дніпровські ринки та магазини вже рясніють соковитими кавунами. Проте в смачній ягоді криється прихована небезпека – нітрати. Їхня кількість, за словами фахівців Держпродспоживслужби, не має перевищувати 60 мг на кілограм. На око визначити вміст нітратів неможливо, кажуть експерти. Дослідження проводять в спеціалізованих лабораторіях. У Обираючи смугастики, слід звертати увагу на зовнішні ознаки плоду. Найперше фахівці радять купувати цілий кавун, а не розрізаний навпіл, та надавати перевагу нетріснутим ягодам з пружною шкіркою. Вони повинні бути середніх розмірів. Кавуни – це десь 5-7 кг, дині – 2-3 кг. Не вибирайте кавуни та дині дуже великих розмірів, тому що саме це може бути ознакою тому, що вони вирощені з додаванням органічних добрив. Коли звертайте увагу на смужки, світло-зелені, темні-зелені смужки на кавунах, чим темніші ці смужки, тим стигліший цей кавун. Дніпровські спортсмени-паралімпійці приступили до активних тренувань. Юні легкоатлети відточують свою майстерність на стадіоні «Славутич». Їх тренує Андрій Данилов, який виховав чимало чемпіонів та призерів різних змагань. Перші старти вже не за горами. За місяць у Кропивницькому стартує чемпіонат України з легкої атлетики серед паралімпійців. Так, легкоатлети тренуються щодня по кілька годин. Лунає команда. На старт увага руш і спортсмени стрімко прискорюються. 16-річні легкоатлети-паралімпійці Михайло і Валерій спеціалізуються на спринтерських дистанціях – 60, 100 і 200 метрів. 6 дней в неделю я прихожу сюда и тренируюсь 1,5 часа, бывает 2, бывает 2,5. Какую работу нам даст тренер? Важны все 4 аспекта бега. Это старт, работа по дистанции, то есть техника и финиш. Хлопці – чемпіони серед юніорів Дніпропетровщини, а протягом останнього року спортсмени також беруть активну участь у всеукраїнських змаганнях дорослих бігунів. Спорт загартував характер юнаків і назавжди змінив їхнє життя. Найголовніше на 100 метрів і взагалі в спринті – це старт. Якщо ти старт проспав, все, тебе обігнали. На даний момент я в свої 16 років виконав кандидата в майстера спорту. І я цим горжусь дуже сильно і горжусь тим, що у мене є такий тренер. Юним спринтерам є на кого рівнятися. Вже багато років їх тренує Андрій Данилов, багаторазовий чемпіон Європи і світу з легкої атлетики та дворазовий призер Паралімпійських ігор. Андрій каже, тренерська робота набагато важче долі спортсмена. Коли ти спортсменом, ти біжиш, не думаєш. Думаєш тільки дистанцію пробіжати. А хлопці... Когда смотришь на ребят, ты переживаешь и бежишь с ними эту дистанцию. За 13-річну тренерську кар'єру Андрій Данилов виховав не одного чемпіона та призера різних змагань. Це дворазовий переможець Паралімпійських ігор у Лондоні Юрій Царук, бронзова медалістка чемпіонату Європи Олена Глєбова. Але виростити чемпіонів – дуже важка праця, зізнається тренер. Во-первых, цих ребят спочатку треба поставити координацію, координацію движення. Это раз. Во-вторых, укрепление мышечного каркаса полностью. Пресса, спины, рук, чтобы это держало их. Вот. А потом мы уходим, когда уже взрослеет, делаем, как все ребята, штанги. На тренуваннях приділяють увагу і психологічній підготовці, говорить Андрій Данилов. Бо якою б гарною не була фізична форма спортсмена, якщо він не витримає психологічних навантажень, високих результатів не чекай. Зараз легкоатлети та їхній тренер на шляху до Паралімпіади 2021 року. Перший крок до цього – чемпіонат України. Він пройде з 8 по 11 вересня у Кропивницькому. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Жінка і авто. Виставка з такою назвою відкриється в музеї «Машина часу» 13 серпня. Автор проєкту каже, його мета – привернути увагу до проблеми гендерних стереотипів сучасності. Музеї розмістять великі стенди з фото та документами. Світлини розповідатимуть реальні історії жінок, які керували незвичайними спортивними автівками, міським електротранспортом, вантажівками та військовою технікою. Щоб повніше розкрити тему, організатори розробили екскурсію, а ще планують провести автопробіг та конкурс водійської майстерності. Во время поисков, можу вам сказати, мы нашли женщин, которые управляли техникой, ну вообще нереально. Но опять же, из этого списка главная задача была отфильтровать и выбрать актуальные. То есть я сейчас перечислю, чем управляла женщина. Женщина управляла танком, паровозом, грузовиком самосвала. Она управляла служебным автомобилем ГАИ, она работала в такси, она работала в маршрутке. Вона управляла трамваєм і тролейбусом. Бажаємо вам займатися улюбленою справою та пам'ятати, в кожного з нас можливості рівні. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.